Сьогодні ми поговоримо про методи просування товарів і послуг. Ми вже налаштували в попередніх наших лабораторних систему керування контентом. На її базі відтворили систему електронної комерції, тобто у нас є власний електронний магазин. І нам потрібно донести інформацію про наші товари та послуги до наших майбутніх покупачів, клієнтів або інших зацікавлених особ. А сьогодні ми розглянемо метод, який багато років вже використовується. Це метод, який за допомогою масової розсилки електронних листів дозволяє донести до цільової аудиторії інформацію про наші товари та послуги. Оскільки я зробив наголос на тому, що цей метод використовується вже багато років, можливо зробити такий висновок, що цей метод є дещо застарілим. Так, цей метод дійсно дещо застарілий, але однозначно вважати його неефективним було б неправильно. Цей метод маркетингу може мати свої переваги, використовується багатьма компаніями і досі для досягнення своїх цілей. Ось деякі фактори, які впливають на ефективність розсилок електронною поштою або незручності, тобто при використанні масових розсилок ваші листи можуть попадати до спам-фільтрів. Це такі системи, які обладнані поштові скриньки, і ці системи становляться з часом більш суворими, і некоректно налаштовані розсилки можуть потрапляти до папки спам або бути заблоковані. Ну, це може призвести до зменшення досяжності та ефективності розсилок. А по-друге, низька відкритість та взаємодії. Користувачі стають більш вибагливими і вимогливими до отримання електронної пошти. Якщо розсилка не містить цікавого та цінного контенту, вона може бути ігнорована або видалена навіть без відкриття. А по-третє, є законодавчі обмеження. Річ у тому, що у різних країнах існують законодавчі вимоги щодо розсилок електронної пошти, наприклад, такі як закон про захист персональних даних в Європейському Союзі, і невиконання цих вимог може мати правові наслідки для організацій, які користуються масовими розсиланнями пошти. Також існує ще один фактор – це зміни в споживанні контенту. Тобто зміна поведінки користувача може вплинути на ефективність розсилок. Ну, наприклад, зростання використання соціальних медіа та месенджерів може призвести до зменшення уваги до електронної пошти. Ну, взагалі це вже відбулося. Отже, це не самий ефективний метод на даний час для просування товарів та послуг. Це ми вже зрозуміли. А якщо ми з вами все ж таки будемо користуватися цим методом, нам потрібно враховувати наступний аспект. По-перше, це цільова аудиторія. Тобто, кому ми будемо розсилати електронні листи, звідки ми беремо адресатів, та який контент буде для цих адресатів корисним. Тобто, це значущий контент, потрібно його забезпечувати, щоб це було цікаво, корисно і викликало бажану взаємодію. Взагалі розсилати можливо не тільки інформацію про товари, послуги, це може бути інформативні статті, це може бути інформація щодо акцій, знижок, новини про вашу компанію або інші цікаві матеріали, які привернуть увагу до вашої аудиторії. Також потрібно зараз вже замислюватись над візуальною привабливістю ваших електронних листів.
тобто розробляти привабливий дизайн, візуальні елементи, щоб зробити ваші розсилки привабливими і професійними. А також слід звертати увагу на тестування та аналітик, тобто важливо проводити тестування розсилок, аналізувати їх результати, вимірювати показники, такі як відкритість, клікабельність та конверсія, щоб визначити ефективність цієї діяльності взагалі. Та також робити розсилки з дозволу, тобто важливо мати згоду отримувачів на отримання розсилок. Як ми можемо отримувати наших майбутніх абонентів, котрим ми будемо надсилати електронні листи, ми трошки пізніше це з вами розглянемо. Ну, слід сказати, які зараз існують ефективні методи просування товарів і послуг. По-перше, це соціальний медіа-маркетинг, тобто використання соціальних платформ, таких як Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn. По-друге, впливовий маркетинг, тобто потрібно співпрацювати з впливовими особистостями та блогерами, які мають велику аудиторію і можуть допомогти залучити увагу до вашого бренду і продуктів. По-третє, це контент-маркетинг, тобто створення цікавого та корисного контенту. По-четверте, ну, а вже ж пошукова оптимізація. По-п'яте, це платна реклама і в соціальних медіа, і в інших. У нас є рекламні платформи, такі як Google AdWords, Facebook AdWords, Instagram, LinkedIn та такі інші рекламні платформи. Та також створення маркетингових відео, які б презентували ваші товари та послуги, надавали демонстрацію їх використання, або надавали б цінні поради. Ну, а ми з вами повертаємось до практичної частини. Тобто, з практичної точки зору подивимось, як ця технологія буде працювати. Чим ця технологія буде відрізнятися від збільшення перелічених, тим, що ми з вами зробимо усе своїми руками, не вкладаючи ніякі кошти до того, що ми будемо робити. По-перше, нам потрібно знайти, де ми з вами встановили нашу систему. Одну хвилинку. У нас з вами система керування сервером. Зараз ми запустимо наш Apache з SQL. Та звернемось до сайту, який ми вже налаштовували. Це, якщо я не помиляюсь, ntu.dp.com. Туди, на локальному сервері, ми з вами встановили наш WordPress. Так, нібито повинно працювати. XAMPP у нас завантажено. Ага, так, все гаразд. У нас з вами адміністративна панель WordPress, це wp-admin. Там, якщо я не помиляюсь, ми з вами створили користувача. Пароль був, як завжди, якщо я не помиляюсь, ось такі три одинички. Тобто ми з вами налаштували WooCommerce в якості системи, яка заповнена нашими товарами і послугами. А далі нам потрібно встановити плагін масової поштової розсилки. Так, у нас є пункт плагіни, встановлення плагінів. І ми з вами спробуємо знайти, додати новий плагін з переліку керування
электронными рассылками. Спробуємо знайти його за ключовим словом «newsletter». Ось він. Ми його встановимо. Ну, ви тут побачите, що є безліч плагінів, які дозволяють керувати електронними розсилками. А я поки ще встановлю цей. Чому? Ну, тому що досить велика кількість установок, більше ніж 300 тисяч. Ви бачите, що MailChimp має тільки більшу кількість за 2 мільйони активних користувачів. Але цей плагін теж є досить зручний та перевірений часом. Ми його активуємо після того, як ми його встановили на локальний веб-сервер до нашого WordPress. Після процесу активації у нас буде додана додаткова панель керування цими всіми речами. Якщо ми з вами сюди зайдемо, ну, мабуть, слід було подивитись, що ми отримали після встановлення. А після встановлення ви бачите, що тут чомусь реклама ще одного поштового плагіна. Ось як виглядає панель налаштувань плагіна масової розсилки. У нас є декілька параметрів, якими ми можемо користуватись. По-перше, у нас є наші підписники, subscribers, тобто користувачі, з якими ми з вами працюємо. Взагалі, ви зараз бачите одного єдиного користувача, тобто мене, у цієї базі, і більше нікого. Якщо ви вже маєте налаштовану базу клієнтів, це база може бути у вас, у вашого офлайн-бізнесу, якщо ви мали якісь філіали у різних містах країни, і там були якісь журнали, з цих журналів ви можете підготувати звіти до текстових файлів, надати електронні пошти ваших покупців або клієнтів, з котрими ви взаємодієте багато років. І надати, імпортувати сюди ваших користувачів. Це можливо зробити спрямовано або надавати користувача по одному адню користувач, додати нового користувача і там надавати інформацію щодо його електронної пошти, ім'я, прізвища та таке інше, ну те, що ми звикли бачити про наших користувачів. А ми сьогодні з вами спробуємо розглянути, яким чином можливо додавати користувачів трохи інакше, імпортувати. Якщо у вас користувачів більш ніж декілька десятків, власноруч додавати їх буде займати досить велику кількість часу. Тому ми спробуємо імпортувати перелік наших з вами користувачів. Але ви побачите, що, на жаль, чомусь розробники не спромоглись додати зручний сервіс масового імпорту. Вони кажуть, що у нас ще є один з підрядчиків, який додає додатковий аддон просунутий імпорт. Цей додатковий аддон нам необхідно буде додавати власноруч. Ну, тут ви побачите, що є безліч інструментів, які можливо отримати для користування цією системою. Нас цікавить аддон імпорту. Ось поширений
імпорт безкоштовний. Спробуємо скористуватись, але бачимо, що чомусь тут не все так просто. Нам кажуть, що необхідно було б зайти на сторінку цього плагіна і додати його. Ладно, скористаємось сторінкою цього плагіну. Додатковий тот самий імпорт. Дивимось, як їм користуватись. Та також тут повинна міститись інформація про те, як ми зможемо отримати дані за допомогою цього плагіну. Так. Ладно, повертаючись до нашої панелі, ми натискаємо додати колекцію цих аддонів перелічених. Ми їх завантажимо на наш комп'ютер та спробуємо проінсталювати. Цей zip-архів. Взагалі-то мені потрібен лише один з цих плагінів. Дивно. Не вмикнувся. Так, подивимось, в чому справа. А, я зрозумів. Нам потрібна ліцензія ще на використання цих плагінів, мабуть. Нам потрібно ввести електронну адресу. Так, нам кажуть, що наша ліцензія активна. Зараз ми спробуємо активувати, інсталювати з цієї бібліотеки саме той. Так. Бачите, коректно встановлен був наш плагін, і у нас з'являється кнопочка поширеного імпорту. Ось. Ну, тобто ми трошки попрацювали з бубном навколо цього для того, щоб встановити маленький додаток імпорту усього цього. Як цей додаток працює? Ми з вами, наприклад, створимо створимо
Створимо тут текстовий документ. Та де він? Користувачі. В текстовому документі ми надамо декілька поштових скриньок. Перша поштова скринька, там чого-то там собачка. Інша поштова скринька і таке інше. Ви бачите, що я зараз додаю безліч поштових скриньок, кожна з котрих у нас з вами буде на окремому рядку міститись. Отже, нам достатньо буде імпортувати цей документ. Так, де він в мене? Ось, користувачі. Для того, щоб ми з вами отримали в базі ось перелік наших нових користувачів. В якості розділювача полів може використовуватись кома або крапка з комою, оновлення полів і додавання цих користувачів як підтверджені, не підтверджені та таке інше. Ну, нехай буде підтверджені. Підтверджені мається на увазі, що це користувачі, котрі дали вам згоду на то, щоб ви їм надавали послуги масових розсилок якихось. Натискаємо кнопку «Імпорт». І рухаємось далі. Нам потрібно було обрати, які поля ми з вами додаємо. Рухаємось сюди. Це поле містить електронну адресу. Інших полей полів у нас немає, але ви бачите, що можливо створити структуру, яка буде містити не тільки електронну адресу, але й прізвище, ім'я, мову, на якої розмовляти буде людина, та іншу інформацію, навіть країна та пол цієї людини, і списки. Тобто, якщо це люди, наприклад, з України, можливо створити список людей з України, туди надавати ці поштові скриньки. Якщо з іншої країни, можливо, по країнам це розрізняти. Таким чином, коли вам потрібно буде розсилати на ті чи інші країни повідомлення на різних мовах, ви можете легко це обирати. Так, зробили, обрали поле. Зараз натискаємо ще раз імпорт для того, щоб імпортувати бібліотеку email-адресів. А ви бачите, що ця штука оновлюється кожен 10 хвилин. Після того, як ми імпортували цю кількість наших хворошків, ви бачите, що було додано 4 нових користувачів. Якщо адреса поштова співпадає з тією, котра у нас з вами була вже в базі, ми обрали, що робити, оновлювати. Ну, один користувач був оновлений. Ось таким чином. Ви можете для каталогізатора, ви бачите, використовується CSV файл. Що мається на увазі? Як ці файли створюються? Ну, наприклад, ми відкриваємо електронну таблицю. Я буду використовувати Microsoft Excel для цього. І так, щось у мене, як завжди, не вийшло. Ще раз відкриємо та здублюємо все це. Так, ось, бачите, як вийшло не дуже гарно. Тобто ми повинні були зробити так, щоб кожен цей елемент містився у окремої зоні. Якщо у цих наших абонентів є ім'я, прізвище,
телефон та таке інше, ми все це можемо надавати до відповідних цих ось таких полів. І далі Excel під час зберігання дозволяє нам зберегти цей документ у певному форматі CSV. І ви бачите, що в якості розподільника обирається кома, наприклад. Ось таким чином ми можемо отримати цей документ, який буде містити структуровану інформацію, яку ми можемо робити. Ну, у безліч фірм інформація про їх клієнтів зберігається саме в вигляді електронних таблиць, і завжди ви можете їх в відповідному форматі. Так, це один з тих форматів CSV, який може нам знадобитися. Якщо ми це збережемо, ну тут є ось таке повідомлення, яке каже нам з вами, що у нас не всі дані там зберігаються. Ось такий документ ми з вами отримаємо. Так, я його здублюю. Ви можете його відкрити теж за допомогою звичайного блокнота, щоб побачити цю структуру. Через точку з комою у нас ці поля тут поєднані. Ну, тобто, можливо, обирати там або кома, або точка з комою в якості розподільника. І далі, взагалі, досить велика кількість баз даних підтримує такий тип зберігання даних для того, щоб ми з вами отримали наших користувачів. Ось ми подивимось, що в базі вже існує 5 користувачів. Якщо цих користувачів дуже велика кількість, можливо їх обирати, а усі та розсилати їм певне повідомлення. Це перше, якщо ми вже маємо, якщо ми вже маємо базу клієнтів, з котрими багато років працюємо. Інший варіант, коли ми з вами виходимо на нові ринки і не маємо ці бази клієнтів. Що можливо робити? Ну, ви вже, мабуть, зустрічались з масовими спам-розсилками, котрі вам предлагали, наприклад, перелік імейл-адресів підприємств України, що містить перелік там декілька мільйонів адрес підприємств нашої країни. Звідки ці не дуже доброчинні спеціалісти мають ці бази даних? Ну, по-перше, люди, які працюють в банківських установах, які працюють в сфері електронної комерції, інколи отримують ці бази даних своїх підприємств і їх продають. Ну, взагалі, можливо, купити декілька мільйонів цих адрес. Не також вони багато коштують, там декілька тисяч гривень, для того, щоб масово розсилати ці аудиторії. Якщо ви на якісь комерційні підприємства орієнтуєтесь, це перший варіант отримання. Другий варіант, всі ці варіанти ми з вами розглядаємо просто для нашого освітнього прикладу, вже ж їм користуватись ми не будемо рекомендувати. Ми можемо власноруч, нічого не передбаючи, створити свої власні списки. Річ у тому, що всі ці емейл-адреса існують на персональних сторінках підприємств глобальної мережі, їх можливо просто відтуди зібрати. Ну, а вже ж, власноруч шукати в інтернеті підприємства, лазити по сайтам та збирати емейл-адреса, це не дуже продуктивно. Тому у нас є вже ті, хто цим за нас озадачився. Тобто у нас є електронні довідники підприємств в інтернеті. І ви можете
ці адреси обирати з довідників електронних. Ці електронні довідники теж є безкоштовними, в відкритому доступі є інформація. Саме підприємства надають цю інформацію до відкритих довідників для того, щоб їх майбутні клієнти або партнери могли просто та зручно знайти послуги, знайти контактну інформацію та зв'язатись з певними підприємствами. Крім того, існують багато установ, котрі містять тисячі спеціалістів, які працюють на ці установи, підприємства, організації та таке інше, де ви можете збирати ці електронні адреси. І що ми можемо? Ми можемо знайти сервіси, які спеціалізуються на отриманні електронних адрес із сайтів. І сьогодні ми подивимось на такий програмний засіб, який має назву Email Extractor. Email Extractor дозволяє шукати, обшукувати глобальну мережу там, де ми це вкажемо, для того, щоб знаходити контактні дані. Ну, це може бути різні контактні дані. Ми з вами сьогодні розглядаємо саме електронну пошту. Тому ми подивимось, як працює це програмне забезпечення на прикладі нашого сайту університету, ну, наприклад, нашої сторінки кафедри навіть. Не будемо мучити наш сайт. Ось у нас є сторінка кафедри. Ми з вами обираємо початок пошуку, і ви можете обрати принцип, за яким ви можете шукати. Ну, наприклад, ми можемо обшукувати сайти, які вкажемо. Тут ви бачите, що зараз вже є перелік імейл-адрес, котрий я за певними ознаками добув там, де мені це було потрібно. Ну, ви бачите, що знайдено 15 тисяч імейл-адрес, там 10 тисяч помилок, тільки те виключень та таке інше. Тобто під час пошуку ви можете задати адресу нашого сайту, обрати глибину, кількість сторінок з початкової, на котрих буде шукати цей сайт, як буде цей домен чи поддомен використовуватись та таке інше. Що ми будемо, що нам потрібно? Ну, в даному випадку нам потрібна імейл-адреса. А цей екстрактор, ви бачите, може отримувати і телефони, і скайп-адреси, і існує безліч програмного забезпечення, котре може і інші речі шукати. А з того, як настала епоха штучного інтелекту, штучний інтелект взагалі може дуже багато чого нам робити. Кількість потоків та таке інше. Натискаємо початок пошуку, нам кажуть, що для того, щоб здійснити пошук, нам знадобиться декілька минут, та і далі ми отримуємо ось перелік контактних адрес. Бачите, і моя адреса тут існує з моєї персональної сторінки, і інші адреси, і безліч там адрес може бути. І все це ми отримали лише з нашої однієї кафедральної сторінки. А таких установ чи підприємств може бути безліч. Це програмне забезпечення є платним, але як от ті дуже гарні люди з гарними посмішками можуть цю платність обходити, не покупаючи навіть це спеціалізоване програмне забезпечення. Яким чином? Річ у тому, що ми з вами бачимо на екрані зараз, що вже знайдені електронні адреси. За декілька секунд я знайшов 262 електронних адреси, які ми можемо використовувати.
Якщо ми бачимо на екрані, ми можемо робити знімки екрану. Можемо? Можемо. З першого курсу знаємо, як це робиться. А далі у нас є системи, які розпознають зображення, переводячи його до кривих, переводячи його до тексту. Є системи розпознавання тексту. І ми можемо надати скрини, не покупаючи цю програму, і отримати цей перелік до текстових документів. Отже, у нас з вами вже існує база з наших тисяч, десяток тисяч майбутніх абонентів та таке інше. Але я вам нагадую про те, що я вам казав перед початком нашого екскурсу до практичного виконання цієї лабораторної, що у деяких країнах законодавством заборонена масова розсилка, якщо люди, які отримують розсилку, не дали згоди на її отримання. Тому будьте дуже уважні для того, щоб не нажити собі неприємностей. Будь ласка, підтримуйтесь законодавство цієї країни, в котрої проживають ці люди, тому що вони можуть притягнути вас до відповідальності. Отже, ми з вами з практичної точки зору передивилися, яким чином ми можемо отримувати адреси наших майбутніх клієнтів. Рухаємось далі. Навіщо ж нам все це було потрібно? Нам потрібен цей сервіс для того, щоб ми розсилали пошту. Тобто у нас є розділ поштових розсилок. Тут ви бачите, що нічого зараз немає. Створимо нову розсилку. У цьому розділі натискаючи на кнопку «Додати нову розсилку». І зараз ви побачите, що поступово тут буде з'являтися інтерфейс, котрий вже містить блоки. З конструкторами сайтів ми вже з вами знайомі, тому ви побачите, що тут існують блоки, які дозволяють нам спростити процес створення навіть нашого електронного листа. Simple call to action, запрос на дію, частіше за все містить кнопки запрошення. Invite to event, запрошення на якусь подію, нотатки та таке інше. Ну, наприклад, ми будемо робити запрошення на якусь там з вами подію. І у нас є вже якийсь шаблон. У нас є логотип підприємства, ми його сюди додамо. У нас є блоки, а ці блоки можливо додавати, перетягаючи ці елементи ось таким чином сюди. Кожен з цих елементів може бути настроюваний. Якщо ми натискаємо на цей елемент, натискаємо на кнопку редагування, у нас тут відкривається така панелька, де ми з вами надаємо ту чи іншу інформацію. Я зміню інформацію для того, щоб у нас щось тут було на нашій державній мові. Ось після застосування ми отримали щось таке. Тобто ми можемо текстові блоки давати, розділювачі різноманітно давати, їх трошки налаштовувати. Ми можемо надавати зображення, куски коду, посилання до соціальних мереж, якщо це було налаштовано. Зараз тут нічого немає. Чому? А тому що у нас ця зона не налаштована ніяк. Ось у нас тут в налаштуваннях компанії потрібно було додати ім'я компанії, Crash Kill and Destroy, адресу Дмитра Яворницького, 19, да? Та таке інше. Та логотип
наш, можна туди надати та соціальні мережі. У нас з вами є, наприклад, на сайті перелік соціальних мереж, це посилання копіювати на Facebook. Це посилання до Твіттера. Це посилання до Інстаграму. Ютуба та таке інше. Ну, ви бачите, там велика кількість цих елементів. Тобто, скільки елементів ви тут заповните до своєї кампанії, стільки елементів у нас буде міститись у цьому об'єкті. Social Links Apply. Застосувати. Ну, тут просто сторінку теж потрібно оновити для того, щоб... А ось. У нас з вами є 4 елементи. Вони були застосовані. Ой, я ненавмисно натиснув кнопку дублювання об'єктів. Редагування. І тут, ну, бачите, що є перемикач з кольорової до монохромної схеми, розмір соціальних елементів, падінги та бекграунди. І якщо ви надалі будете продовжувати заповнювати, ось тут щось можна заповнити, у нас є Telegram ще, да? Копіювати адресу. У нас є Telegram. І ще навіть Discord, але я не буду його зараз додавати. Натискаємо. У нас з'явиться ще додаткова позначка чогось там. Telegram, да? Згодом. У наших цих елементів. Ось вона з'явилася. Subject. В нашому листі це тема листа. Коли ви комусь відправляєте тему листа, це у нас буде запрошення на івент. Використований сніпет. Ну, сніпет ми поки що ніяк використовувати не будемо. Тут ви надаєте відповідну інформацію, посилання на сайт вашого електронного магазина, якщо це електронний магазин, або на сайт подій. Далі ми будемо розглядати це з практичного прикладу. Наприклад, ми організували наукову подію, міжнародну конференцію, і розсилаємо запрошення до цієї міжнародної конференції. Можливо протестувати, як це працює, натискаючи на тест. Ви тут можете обрати імейл, до якого це тестове письмо буде надіслано. І побачити, як воно буде виглядати вашою поштовою скрінкою. Також можливо передивитись, як це буде виглядати та додати вложення, вкладення. Якщо тут ми підготували всі блоки та розробили дизайн, який нам був потрібен, ми рухаємось далі. Ну, тут ви бачите, що влаштування шрифтів та кольорів шрифтів можна робити. Наступна сторінка містить ось тут налаштування самої вже розсилки. Мова, кому ми будемо розсилати та таке інше. А кому ми будемо розсилати? Усім, да? Ну, тут мовні параметри, статус підтверджений або не підтверджений, та таке інше. У поширених тут ви можете подивитись, які ще є налаштування.
попередній перегляд, подивитись, як це буде на десктопах та мобільних пристроях виглядати. Зараз цей елемент існує в якості драфту. Ну, чорновий варіант. Для того, щоб все це спрацювало негайно, ви можете натиснути «Відправляти розсилку зараз». І якщо ми ось таким чином обрали всіх наших користувачів, там мільйону людей це відправиться. Але можливо це і запланувати менеджером планувань. Я це зберегу, не буду зараз її відправляти, для того, щоб ми з вами передивились, як це буде виглядати. Річ у тому, що лісти – це перелік розсилок. Тут ми можемо створити переліки розсилок для користувачів. Тобто з України, з Польщі, з Франції та таке інше. І додати туди відповідних користувачів з цих країн. Так, я кнопку Save завжди. А в ньюслеттерсах ви можете подивитись, ми зробили чорновий варіант запрошення, його можливо завжди відредагувати, звіт подивитись, здублювати, щоб декілька розсилок розробляти та надсилати їх до якихось інших розсилок. Отже, це ми з вами відтворили. В налаштуваннях системи ви можете побачити, як система почувається. Системна діагностика, статус. Статус тестів, які тут є, та таке інше. Но нас трошки не це цікавить, нас цікавить сам плагін. В налаштуваннях плагіна відсилки пошти у нас існує деякі обмеження. Ну, по-перше, ви тут вказуєте, що буде в якості зворотнього зв'язку якесь за умовченням для сайту встановлена електронна пошта, чи якась пошта, на яку ви бажаєте отримувати інформацію. Наприклад, якась ось така пошта. Далі. Швидкість доставки. Річ у тому, що за умовченням цей сервіс використовує поштові протоколи, які надаються сайтом, де міститься хостингом, де міститься ваш сайт. Це протоколи POP3, мабуть. І це може значно навантажувати наш сервер. Ну, тобто, якщо ми спробуємо одночасно відправити там 3 мільйони листів електронних, є велика ймовірність того, що наш сервер просто рухне. Тому ви тут вказуєте кількість від електронних листів, які відсилаються протягом часу. Це по-перше. По-інше, річ у тому, що у віртуальних хостингових аккаунтах є деякі обмеження, які можуть не дозволяти взагалі більш ніж там 50 або 300 писем поштових відправляти на час. Отже, ми тут вказуємо таку кількість. Ну, якщо у нас обмеження 300, ми можемо вказати 290 писем на час. І ви тут побачите, що мінімальна кількість – це 10. І є поширене налаштування, де ви можете тут ще щось робити. Від анонімного джерела IP-адресу ставити та таке інше.
Ну, тобто ми можемо зробити так, щоб наша зворочена почта з вами ніяк не асоціювалася, та спробувати навіть зачинити IP-адресу, з якої ви відсилаєте цю почту. Ну, ви розумієте, ким це може бути використано і в яких, яка мета цього використання. Отже, наш налаштували. І якщо у вас поштова розсилка буде містити таким чином декілька мільйонів поштових, декілька мільйонів адресатів, ця розсилка з урахуванням швидкості відсилки може займати тижні або, мабуть, місяць. А вже ж, якщо у вас є власний веб-сервер потужний, який дозволяє необмежена та потужність дозволяє масово це робити, тут ми можемо ці обмеження прибрати та встановити велику кількість, щоб швидше це у нас з вами відбувалося. Ось таким чином. Отже, ми з вами передивилися все це, навчилися розробляти масові електронні розсилки. Єдине, що нам потрібно, це подивитись практичний приклад на практичних примерах, передивитись, що дозволяє та як цей сервіс працює. Це ми зробимо трохи пізніше.